Конкурс «Кращий студент Миколаївщини» став для молоді справжньою подією. Передував головному етапу змагань та церемонії нагородження ще один перформанс – виставка «Студентський хард», під час якої студенти пригощали гостей різними смаколиками, а родзинкою її став 20-кілограмовий торт із краєвидами Миколаївщини. На столах можна побачити різні страви – від вишуканих закусок і вина до пельменів та бутербродів із мівіни. Палітра страв демонструє всі грані студентського життя. Коли тільки отримав стипендію, можна й шиканути. А коли грошей обмаль, доводиться вигадувати економ-варіанти. Вузи показують то, чим питаються наші студенти. Опять же, в креативній, естетично красивій формі. Однак найбільше зацікавлених поглядів та бажання якнайшвидше скуштувати викликав величезний торт із краєвидами Миколаївщини, виготовлений майстрами Миколаївського професійного промислового ліцею. Ми його виготовляли нашим дружнім колективом всім дві доби. Майже. І він має розмір 1,5 на 1,5 метри, вагою 20 кілограмів. І ви бачите прикраси, да? Всі виготовлені, ліпка виготовлена, використана шоколад, малювальна маса, посипки, креми. Проспонсорував солодкий гостинець голова Миколаївської ради національних товариств Анара Ахундов. Йому дісталося право відрізати перший шматок торту. За словами пана Ахундова, студентські роки – найкращий час, аби проявити себе і зрозуміти, чого хочеш від життя. А такі заходи тільки ще раз підтверджують – на Миколаївщині чимало обдарованої молоді. Городской совет национальных обществ всегда регулярно поддерживает молодежь Миколаївщини. Мы с уверенностью можем сказать, что за нашей молодежью будущее. И вы знаете, я сегодня очень приятно был удивлен, увидев столько молодых ребят, столько горящих глаз, которые точно изменят нашу страну и изменят к лучшему. А мы, как национальное общество, всегда готовы поддерживать и помогать. Тетяна Коренківська, Данило Сліж для «Об'єктиву».